Правоохоронці Одеси знайшли чоловіка, який дав трьом підліткам бойову гранату. Від її вибуху напередодні один хлопець загинув, двоє із осколковими пораненнями в лікарні. За словами підлітків, вони думали, що граната навчальна, тож намагалися її розібрати. У квартирі загиблого хлопця також виявили патрони до автомата Калашникова. У гаражі злочинця поліція знайшла цілий арсенал боєприпасів, проти нього відкрили кримінальне провадження. Йому дали друг і сказав, що вона учебна, якщо її зарвати, то вона не зарветься. І Костя спробував. От получених травм несовершеннолетній скінчався. От взрыва пострадали еще двое человек. Это брат погибшего подростка и его товарищ.